Створення моделей, власне, гербарію. Зглубше, так, от ж ми ці гілочки, насправді тут от їх можна і впізнати, певні їхні еманації, є їхній вигляд, зглубше навіть таким чином. Зверху квадратику дуже докладно. Зверху квадратику – це сама якби назва композиції, закодована собі таким чином. Тому що квадратик – це більше людська стихія, і це я ніби від себе давав таку певну маркировку свою. О, бачите, ви спитали, я про це забув сказати. Дякую. Ми тепер знаємо, що зверху квадратик. Ну, воно не тільки може бути зверху, там може воно називатись певний елемент квадратику. Ну, це теж, це отака от роботка, що на тут ближче, це якраз одна є така метафорична галузка древа світового. Тобто якраз теж з такої геометричної креслярської подачі виконана, щоб побачити, як вона в розрізах іде святий дух, і як насправді ці гілочки не притаманні одному дереву, але насправді все це одне ціле. Тобто є певний його плід і є певна інформація якась в збільшеному вигляді. Тут ми бачимо без збільшеного скла певну оцю гілочку в такому в буквальному і фізичному збільшенні просто елементи, так якби таким чином наближені. Ще й в такому напрямку. Це, мабуть, технічно хотілося так опрацювати, але так передати з гілістичних інформацій свої. Так що ми вертаємося до останньої центральної композиції. Зрубша ці. Ну, буквально і банально лампи являють собою теж певну частину, це ликиси. Тобто ці пересточки теж будуть мінятися, і вони освітляться червоним, це від дух таїнства, натомість що червоний є людським оцем, це такі травмічні. От. І одна з основних таких робіт – це от знесіння. Знову ж таки, те, яке там є святого великомученика. Тут ця робота більше в розширеному, в такому великому форматі, бо стіна це дозволяє. В композиції також є така робота, сіті йдуть, вони його вітають. Метафорично це брусок розкритий просто знову ж таки в геометричній формі канонічною діагоналлю. І тому, коли сіті йдуть до вшанування офіри світової безкровної, ну це тобто от корінчик лишився, а ми всі разом там в баночці, перед цим дає своє життя. І вони дійдуть, і таке рідко трапляється, тобто і гілочка з корінцем зустрінеться лице з лицем. І тоді цей святий вознесеться і знов перегодиться, знову ж таки, цей зациклене коло туди і назад, щоб давати себе в пожертву, як знову ж таки казав Павло Григорович, тичина в їх горі щира кротість і саможертва зміст. Тобто ми цю жертву знаємо, вона змістовна. Це те, що ти фізично можеш відчути на собі, не то, що просто, що цей дух дає. Ну, дає, але життя не буде цього самого духу, не буде її існування. Ну, тобто, така центральне існування і дозволив собі певну таку алюзію на якусь іконографію, щоб вшанувати з людської точки зору певні елементи, корінчики і листочок, те, що тобто знизу, і то, що наверху дає енергію. Бо тому що це віночок терновий, але насправді він не терновий, насправді це корінчик. Терна тут несе функцію, щоб корінчик вберегти, щоб бути його часом. Грубша така зовсім зворотня. Якщо терна в нас несуть функцію якогось страждання, що королю вдівають люди і хочуть познущатись, то тут терна несе функцію захисну. Тобто зворотня метафора цих всіх речей. Немає ні зради, ні злочину, і знесіння ми не плакуємо, а вшановуємо, мається на увазі, і відчуваємо фізичну потребу в тих елементах ботанічного світу, які ми сьогодні бачимо. Тому основна функція цього ще й таким чином склалась, щоб просто не забувати дбати про цей світ, а не тільки про людей і про себе, мається на увазі. Людина не загине, вона завжди захиститься, не інстинкти самозахисту працюють, а натомість ще й працюють елементи знищення. Тому трошки побережемо цей світ. Дуже всім дякую за увагу. Якщо є якісь питання, так. А коли знищення, як метафора, як дуже красива метафора вашого гербарію, вашого проєкту, чи мусить пройти через мост мучеництво? Ні, мучеництва немає. Мучеництва немає. Це просто заслужена, я ж говорю, заслужена робота, ти пройшов, але ти впав, зрізали. Ну, насправді тут зрізані елементи як людські і все, ти вже йдеш. Але
ти зносишся, а не просто падаєш, знімаєш. Хоча насправді в буквальному сенсі ти лежиш. Але на якомусь духовному рівні ти продовжуєш, тому ти зносишся. Ну, в принципі, колись, якщо брати міфологію, собі дозволю таке закінчення, що вона ж вся просякнута більше от концепцією вирію, ніж таким от християнством. Ну, тобто воно сюди приходило, і колядки ж вони змінювалися. Наприклад, оця колядка про створення світу трьома пташками, вона трансформувалась наступним чином. Потім засновниками були три аніли. Тобто пташки змінилися вже на окрилених людей. Потім вже змінилося, що сам Бог з Петром і Павлом вже створює світ. Ну, тобто пташки, ну, так, пташок витіснили. Ну, скажімо, такі істоти більш людської подоби. Ну, не менш світі, ну, якщо брати, бо нікого не хочеться ображати, то просто інший погляд, інше щось, і це не твердження, знову ж таки, а певні мандри в книжечці, в тому кодексі, в якому ми є, от така от інформація, таку інформацію в собі несе. І тому це просто знесіння, і знову ж таки, все буде просякнутися над духом, зверху вниз, знизу вверх, все це перетине, тому воно циклічне, краса народжується. Красі, тобто дерева настільки цікаві істоти, що вони навіть коли старе дерево падає, вони зберігають корінневу систему старого. Тобто пеньок продовжує жити, тому що через нього проходили всі речі, живлю, що воно ніби і тобі здається, що воно б мало стріти, а воно не тліє. Тобто дуб любить один раз, бо він, наприклад, не революціонер, тому я йому віддаю шану. Ну, в світі дерев теж свої певні індивідуальні речі. Ну, тобто, збиратство таких от ботанічних цілей змусило мене зацікавитися лише. Просто, ну, маю надію і вам, комусь спаде на думку у цей світ зануритись навіть з якоїсь наукової точки зору, чи з дослідницької, не торкаючись якоїсь духовної складової, а чисто не фізичної. То що ж, вклонився всім чемно, гречно. Дякую, що вислухали. Ви бачите, що я задовго балакаю. Так. Так. Ще намічатись, просто проєкт еволюційний і щось ще буде якась інформація з'являтися. Так, рости далі. Дякую. Все, подякував, вклонився.